Президентом України. Учасники урочистого засідання Верховної Ради України. Новообраним президентом України Зеленським Володимиром Олександровичем виконано усі конституційні вимоги щодо несумісності з посадою президента України. Зеленський Володимир Олександрович не має іншого представницького мандату, не обіймає посад в органах державної влади або об'єднаннях громадян, не займається іншою оплачуваною або підприємницькою діяльністю, не входить до складу керівних органів або наглядових рад підприємств, що мають на меті прибуток, не має також інших обставин, що унеможливлюють складання Володимиром Олександровичем Зеленським присяги. Високоповажний пане президенте, вручаю вам текст присяги президента України, зміст якої визначено Конституцією України. І прошу вас покласти присягу українському народу, поклавши руку на Конституцію України та Пересопницьке Євангеліє. Прошу всіх ставити. Я, Володимир Зеленський, волею народу обраний президентом України, заступаючи на цей високий пост, урочисто присягаю на вірність Україні. Зобов'язуюсь усіма своїми справами боронити суверенітет і незалежність України, дбати про благо вітчизни і добробут українського народу, обстоювати права і свободи громадян, додержуватися Конституції України і законів України, виконувати свої обов'язки в інтересах усіх співвітчизників, підносити авторитет України у світі. Прошу взяти бажан президента України. Запрошую президента України Володимира Олександровича Зеленського зайняти офіційне місце президента України у Верховній Раді України та спілкувати. Голові Конституційного суду України Наталії Костянтиновій.